Вітаємо усіх! Ми знаходимося на борту Yellow Submarine, звукозаписуюча студія «Жовта субмарина». І сьогодні ми з вами зануримося у світ музики міста Дніпро. Вас вітає гурт «Karyotype». Жовтої субмарини. Що ж, давайте з вами поспілкуємося. Слухайте, я щойно, мені так здалося, виправте мене, якщо не права, але я чула скримінг у пісні. Да, немножечко є таке. Ну, слухайте, ви щось мені не дуже складаєте таке враження, хлопці, які зараз дасть тут. Іменно поэтому, по такой простой причине, иногда очень сложно сориентировать человека, который спрашивает, в каком стиле вы играете. Вот не понимаешь, как сказать ему правду в этом случае. Потому что скажешь там, ну, поп, попсу играем, поп-рок. Он послушает, а тут думает, нет, это не попса уже. Скажешь ему рок тоже, там половина песни, 80% там такое, лайт, спокойненько, а потом где-то там... И вот непонятно, где найти эту грань, чтобы точно сориентировать, как уже сильно... Ну, зараз ми дойдемо до вашого стилю. Я вже зрозуміла, що ви там щось там намішали, але дуже круто це звучить, я вам одразу хочу сказати. Спасибо большое. Гурт Karyotype, я правильно розумію? Да. Хлопці, давайте з вами знайомитись. Ну, по-перше, в мене питання, чому саме така назва, що вона означає? Karyotype. Ну, знаєте, я там чула Hardkiss, це ж трошки зрозуміло, так? Ну, Linkin Park ще. А Karyotype, що воно означає? Название дане було придумано давно мною. Когда появилась собственная идея создания группы, перебирались варианты, как же можно называться. И я понимал, что ну, кто-то вкладывает в то, чтобы название несло за собой какой-то посыл. Uh-huh. В принципе, он и есть, мы сейчас до этого тоже uh-huh. дойдем. Но в первую очередь название, мне хотелось, чтобы оно как-то красиво звучало, ну, изысканно. И несмотря на то, что есть проблемы с запоминальностью... Ну, я б так не сказала, я одразу запам'ятала Karyotype. Karyotype. Ну, дуже гарно звучить. Как звучит? Karyotype. Я согласен, действительно звучит. На самом деле просто. Вот. И, ну, я не помню, как точно я дошел до этого, но я точно помню, что это было еще в школе, в 10 классе. У школе? Почекай, ви ще зі школи граєте? Нет, мы играем не со школы, мы играем ага. намного позже, но идея названия группы уже зародилась тогда. Угу. И тогда как раз была биология в школе и раздел генетики. И я там впервые столкнулся с этим термином. Вот, это karyotype, да. Karyotype, на английском karyotype. Нужно расшифровать, наверное, что это такое. Ну, я трошки в ступор вішла. Karyotype, типа, окей. Если очень коротко и без всяких углублений, то это просто генетический набор информации человека. Ой, все. Представленный хромосомами. Вот и все. Все, больше ничего знать не нужно. Можно гурт хромосомы. Нет, мы в это понятие вкладываем немножечко другое, так как хромосомы несут в себе материал генетический, то есть какую-то информацию. Мы тоже в своем названии группы Karyotype несем музикальну інформацію. Слухай, я можу сказати, що ти навіть дуже заморочився, коли придумав назву. Я так розумію, ти не дарма сказав, щось з біологією пов'язане в тебе. Так? Я трішки, чесно, я вам признаюсь, я трішки про вас щось знаю. Так, знаю, дуже, дуже цікаві факти. Ну, по-перше, я знаю, що ви граєте дуже класну, круту музику.
Це самый перше. Неожиданный для нас факт, если честно, потому что самостоятельно мы этот фактор никак не можем оценить. Поэтому только через слушателей мнения других людей. Да. Спасибо большое. Слушайте, дуже крута музика. А є якийсь у вас, ну так як я дівчина, все-таки, можна для мене зіграти якусь дуже романтичну композицію? Хорошо, мы сместим наш плейлист, вообще не проблема, для нас это не составляет никаких трудов, да. Поэтому можна? Мы с удовольствием это сделаем. Супер, да. Гурт Karyotype зараз грає для чарівної половини людства. Чи пісня?
Це був гурт «Каріотайп» і найромантичніша композиція. Але це ще не все. Хлопці, давайте знайомитись з вами ближче. Ми дізналися, чому «Каріотайп», тому що у нас ми в генах несемо цю музику класнючу, так? Давайте знайомитись з вами ближче. Я знаю такий про вас секрет. Я багато секретів взагалі, то знаю, щоб ви розуміли. Знаю про вас такий секрет. Ні, давайте так, поставлю питання. Коли збирається гурт, я знаю, що це можуть бути взагалі незнайомі між собою люди, правильно? І наскільки складно... Що ви... Почекай, ще не посміхайся. Ти дуже хорошо підготувалась до зустрічі з нами. Я просто... Мені подобається ваша творчість. Отже, не дуже завжди легко підібрати по відчуттю музики, темпу, ритму, внутрішньому собі партнерів у гурт, правильно? Але я знаю, що у вас з цим трішки менше проблем. Чому? Давайте відкривайте нашим глядачам секрет. На самом деле у нас проблемы у каждого отдельно были с этим, просто до встречи вот с таким составом. Каждый из нас играл в отдельном коллективе, у каждого был свой коллектив. Тобто у вас уже есть опыт игры у других коллективах. Да. Но потом так получилось, что мы стали... Я женился на своей жене, собственно, и оказалось, что у нее прекрасный папа барабанщик. Опа! И оказывается, что брат занимается музыкой. А, вот. Так у вас музично-семейный клан. Да, да, все как в шоу-бизнесе, через постель. Так, ми не будемо цей секрет розказувати. Так, він одружився. В тебе... Так, ща, почекай, я сімейні узи. Він... Заставку Санта-Барбара. Да, будь ласка, можна нам заставку Санта-Барбара, режисер? Тан-тан-тан-тан! Отже, ти одружився на його сестрі. Його сестра – це донька вашого барабанщика. Ваш барабанщик – це батько твоєї дружини, тобто він тобі… Тість. Тість. А він тобі… Шурін. Забув, да? Шурін. Так, я не зрозуміла, а чого дівчини ще нема? Де дружина твоя? Дружина працює. А чого не в гурті? Де цей гарний, знаєте, як у цього Поплавського, на вокалі, на бек-вокалі, гарна дівчина така з шевелюрою? Одне з найрозповсюдженіших питань до нашої команди. Чому немає дівчини в бекі? Так, нам подобається відповідати, що так історично склалося. Мене цікаве таке питання. Хто пише тексти пісень? Я займаюся написанням слов. З 10 класу. Як придумав назву і одразу почав писати пісні. Началось це давно, там, з другого роду діяльності, як, наверное, у всіх це була спочатку якась проза, там, якісь стихи, потім я почав займатися, назовемо це жанр. Ну, так і є, це був реп, але це було дуже давно, дуже давно, теж в ранній школі. Да, дуже давно. Це, наверное, перший раз, коли я об этом заикнулся, але таке було. Мені було, це мої золоті 13-14, до 15 це все протягнулося, і потім... Когда я уже, закончив музыкальную школу, я успел соскучиться по гитаре и взял в руки гитару, что-то начало происходить. Да? Понесло у творчість. А скажи, будь ласка, зараз у репертуарі вашого гурту є якісь твої ранні пісні, коли ти писав ще у свої золоті роки, 15, 16, 14 років? Вообще, да, и это будет такая, конечно, маленькая вставочка информационная. То есть мы вскоре готовим выпуск какого-то музыкального продукта, я не буду говорить, что это, ну, в общем, просто, это как, ну, в общем, альбом, ладно, все, я сказал. Это будет украиноязычный альбом, потому что большинство материала нового — это англоязычный, и накопилось много украиноязычных песен, они довольно-таки старые, хотя есть и новые, но они в основном все старые. И хочется с этим багажом как-то уже распрощаться, чтобы двигаться дальше, нужно закончить с этим. Просто бросить, и чтобы оно запылилось, не хочется. Вот. И да, вот, например, песня X-Ray, которую мы играли самую первую. Ну, это, конечно, не школа, но это конец первого курса института. Господи, это... я думала, ты скажешь первого класса. Ну, прямо. Слухай, круто. Це насправді класно, коли гурти розвиваються, розуміють, що щось, якийсь репертуар треба залишити, треба рухатись далі. Ми до цього ще повернемося. А зараз тоді давайте найулюбленішу композицію вашого барабанщика. Є така? Улюблена композиція барабанщика. Слухаємо та насолоджуємось.
your eyes, and you'll see that you're on the other side. This is the place when we create our world, our perfect world. But then we woke up and feels like we were still forget about our childhood dreams. What will become with us? Oh, yeah. To hide my demons out, to keep the same, dashing through the abyss of grief. I can't believe it. Why is your heart beating? All to blood sounds so loud in my veins. Барабанщик такий романтик. Має смак. Має смак. Добре. Якщо ми поїхали по вашим улюбленим пісням, була найромантичніша композиція, була зі скримінгом, була улюблена композиція барабанщика. Наступну, давай ти тепер пропонуй, яку ви наступну зіграєш. Можливо, ти і втрапиш в ваш список по черзі. Да, собственно, мы в него и попадаем. Действительно, это одна из моих любимых песен по одной простой причине. Тут уже будет скрим, его будет больше, чем где-либо, наверное. Так, ты кажи, чтобы я тихише себе сделала. Так получилось. Да наоборот, надо же громче, оно же должно прокачать. Ну, в общем, да, одна из любимых песен и по структуре, и по всему она мне нравится. Standing in front of you, without claws, fangs and wool, I'm protected, but every time I hear a sound, like I was gone on the ground. They are traitors, oh, soon there will be a full moon. Oh, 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 it's my pandemonium. Oh, oh, all rumors about me are true. I'll find you even if you run away. Thank you.
you. Without clouds, thanks and wool, I'm protected. But every time I hear a sound, like cowards go underground, they are traitors. Soon there will be a fool. Yep. It's my pandemonium. Yep. All rumors about me be true. I'll find you even if you run away. So he's the proof. Now my feet when I lay down in the darkness. Place where I've won them in Asia. When I will meet with my nightmares. I'm standing in the middle between sufferers. Please give me the taste of freedom. Back today there is no way to escape. Cause I'm alive, will come, I will change my shape. Оце був, вибачте мене за таке слово, але це був офігенний скримінг. Спасибо большое. І знаєш, я тобі хочу сказати, мені ти дуже нагадав, я так зараз тобі скажу, тільки не ображайся, це дуже гарне порівняння, я думаю, ти сприймеш його дуже гарно, ти дуже мені схожий був на Честера Беннінгтона. Капець просто як. Я не знаю, чи наші глядачі помітили це взагалі цю схожість. Ти коли опустив кіпарика і почав скриміти, я сижу просто, я обалділа. Ні, це на самом деле замечательное сравнение. Я хоть и не являюсь фанатом полностью таким, ну, полноценным фанатом творчества Linkin Park, конечно же, есть композиции, которые просто бомбические. Вот. И но никогда Честер не был моим, как бы, наставником в плане вокала, ни чистого, ни скриминга. Конечно же, я слушал и офигевал, как он это делает, но ну, как-то так. Хлопці, ну то давайте грати. Please don't waste my time.
Нашого гітариста. Мені дуже сподобалася фраза «Please don't waste my time». Хто таке писав? Це про кого ви такі слова кажете? Що за не витрачай мій, не витрачай мій час. Ну такі хлопці, нічого себе у вас гітарист. Гурт Cario Time. Слухаємо та насолоджуємось. I found what I was looking for.
это концертная версия песни, поэтому тут очень длинный проигрыш. Класс. Don't hold it in yourself. Then you'll not be scared. Don't hold it in yourself. Then... Я надеюсь, у всех такой же классный звук, как у меня в ушах. Оце заклик, оце я розумію. Да, там так і пілось, спасибо. Хлопці, у мене до вас таке ще одне актуальне питання на сьогодні. Mm. Зараз у нас в Україні стан цей карантину, і я розумію, що таке карантин для людей творчості, для людей, котрі співають, котрі пишуть, а коли ти пишеш, ти повинен комусь співати, виступати, правильно, їздити по фестам різним і ділитися своєю творчістю не тільки в інтернеті, але ще у живій аудиторії. Скажіть, будь ласка, чи якось вплинув на вас період карантину, можливо, на творчість, можливо, на кількість, якість виступу? От як на вас вплинув цей карантинный час, карантинный период в Украине? Несмотря на то, что это очень сложное время, в принципе, для всего мира, мне кажется, что для творческих людей он повлиял по-своему положительно. Потому что вот многие углубились там в себя, занялись тем, чем давно не занимались. Там, я, допустим, разобрался в гараж-бенде, мне теперь прям нравится. Там, кто-то больше стал играть на каких-то инструментах. Це на тебе вплинув, як на, ну, на папу. Мне очень не хватает того адреналина, который испытываешь на живых выступлениях, получая эмоции и энергию от слушателей, от людей, которые прыгают под сценой, от этой массы, которая орёт. Ну, вот этого очень не хватало. А для творчества в коллективе, да, мы не останавливались. Данил занимается плотно записью. Я, как могу, помогаю тоже. Двигаємося вперед. Я правильно розумію, що поет, який створює самі тексти, це ти? Тобто на тебе, мабуть, більш за все вплинув карантин. Я вообще сангвиник по своей натуре, как бы человек достаточно коммуникабельный, общительный, легко вступающий в контакт и тому подобное. Но в целом какую-то долю самоізоляція я практикував на протяжении всей жизни. Мені ніщо не відвлекає. Тобто тобі це був ще один плюс. Он не заметил, що карантин. Да, я спустя неділю, того, як все вже почалося, карантин. Слухай, ну це добре, тому що ти не панікував, як деякі люди. Ну, все равно ізоляція, я думаю, у кожного із нас немножечко потрепала, це було непросте время, зараз це немножечко вже попроще, слава Богу. Вот. Но в целом как бы тоже Миша правильно умысел сказал. То есть появилось время на некоторые вещи, на которых, на которые раньше не было времени. На это не хватало, руки не доходили и так далее. А зараз ми почуємо на українській мові дуже круту пісню «Разом» від гурту «Karyotype». Слухаємо, насолоджуємося, шукаємо в інтернеті, качаємо на телефон.
разом неможливе може статися. Саме так. Ось такий дуже крутий заклик до наших глядачів, що тільки разом-разом щось неможливе може статися. Тому піднімаємося і йдемо дивитися ранкове шоу. Слухайте, ну, з приводу концертів. Є така фішка, я думаю, ви всі бачили це, Інстаграм був заповнений просто під час карантину, оці онлайн-концерти. Да. Оце онлайн... Я називаю ці онлайн-концерти, будь ласка, про нас не забудьте. Ну, ми виходимо в Інстаграм, ми лабаємо концерт, будь ласка, глядачі, дивіться, не забувайте, що я ось отакий є виконавець. Чи ви спробували таку фішку, як онлайн-концерти? После того, как это первый сделал, по-моему, Крис Мартин, собственно, из группы Coldplay, по-моему, он был самым первым, если я не ошибаюсь. И после него понесло. Джона Ледженду. А сразу после этого я так посидел, подумал и думаю, ну ладно, а почему бы и нет? И тоже, это был просто домашний гитара, пианино, вокал, так концертик. Такий камерный концерт. Абсолютный, да. Очень маленький, не маленький, это было час. Ну, в общем, да, были исполнены все те же песни, которые звучали сегодня просто в акустическом варианте, так как все песни изначально создаются более акустически, они же не сразу звучат так, как мы вот, как вы, собственно, сегодня могли их слышать. Добре, чи були ідеї ще якийсь інструмент приєднати у звучання, внести у звучання гурту? Ну, у нас була конкретна ідея, но... Запілка. Не запілка. Дай я здогадаюсь, зараз я якраз перевірю себе, чи я знаю інструменти взагалі. Тамбурин вже є. Да. Гітара є, оця скрипка. Ні. Велика скрипка. Це, кстати, ну, тільки в акустиці, але ні. В повному форматі, отак, от, як зараз, ні. Як велика. Баян. Ну, от, хорошо заметили. Мені когда-то давно Міша з Машей, з моєю сестрою, подарили на день рождения баян. І сказали, учись. Щось ти не дуже радий. Мені подарили на день баян. Дело в тому, що, як оказалось, це не так просто. Ну, у мене, наверное, немножечко энтузиазма не хватило, но мне когда-то кажется, что вот на пенсии я к этому вернусь. Яка пенсія? Карантин жахне, баян в руки, вчимося. Вполне. Бачиш? Ну, була одна ідея. Вона, звісно, нереалізуема, це так, на уровні мечти, но було б, наверное, прикольно. Зробити какие-то джаз, вариации некоторых песен. Ух ты. И поставить трех афроамериканок на бэк-вокал. Та що це, нічого собі. Я так розумію, афроамериканки – це щоб додати колориту. Ну, афроамериканки… Ні, причому, саме цікаве, що не тільки візуального колориту, ну, а інструментального голосу, звісно. В голосі там, а вже ж там у них такий там свій… Там зовсім інші тембри, да. Звучання, зовсім своє звучання, зовсім інший тембр. А можливо, грузинів не хоче? Там теж гарне звучання. Є одна… До речі, грузинський хор… Грузинський хор. Я тобі чоловіків, я тобі натякаю на чоловіків, тому що чоловіки і грузинський хор – це щось неймовірне звучить. Але це ви вже будете зовсім інакше звучати. Ми будемо звучати на інших фестивалях. Головне, грузинів не підпускати к афроамериканку. Давайте тоді зараз виконуйте, а потім ви мені скажете, для кого це було, для якої аудиторії або для якого настрою. Давайте. With me, I can't remember this song. Seems like I fell a letter, and my thoughts are mixed up. But next week, I'll fix it. But I can get your sight out of my head. It completely describes what I'm feeling. I shout to you, my secret place, and in return. Remember the moment when I began to feel myself like a gas in my chest. You see all the heartbeat, just feel
feel pretty simple dead, but it's time to eat my feast. I know you would never betray me on purpose, but firstly tell me, why should I have to sell my soul at numbers? I'm not looking for a profit, but you have understand that everyone deserves a second chance at helping hell. Нотки Боба Марлі, я думала, зараз буде якесь регі-регі-регі, а тут така... Ні, зовсім не регі, просто маленький кусочок. Це, як ти казав, про скримінг. Та оп, і скримінг, оп, і щось там... Да, постійні нежданчики. Думаєш, щось таке, а потім оп, і зовсім друге. Ось це і цікавить наших слухачів. У кожного гурту є там слухачі, фанати. Я впевнена, що у вас вже є фанати, я одна з них. У нас є один фанат. Можливо, продюсери, знаєте, які можуть підказати щось по репертуару. Чи є у вас така людина, котра вам підказує або критикує вас? Ну, це тільки лише наші друзі, мабуть, які ми можемо... Наша Маша, вот самый главный критик, собственно, вот кто хочет знать роль Маши в группе Кариотайп, это один из главных критиков. Угу. Вот. Что ты, хлопцы, давайте им заспеваем. Да, легко, на самом деле. Вашим чарівним дівчатам, і усім дівчаткам, але і вашим, от таку подяку. Сейчас будет песня, которую, конечно же, нужно и всегда хочется исполнять на сцене. На фестивале, на большом, вот, потому что она, наверное, для этого и была создана. Для великой сцены? Да, да. Мне так хотелось. Когда я ее писал, мне представлялось что-то такое. Поэтому давайте послушаем. Ну, поехали. We'll always be yearning free fellows. And if it's time I'm in doubt, then all my life I wish to ride and bring so still be upset in myself. In their hearts I wanna say a good song. I'm growing up, but formerly I had a been in this chair. Thought a lot and made it up. It's just because some stories repeat themselves. Repeat themselves. И на этом моменте все должны прыгать, ты понимаешь, да?
Итак, поехали. Представим, их там много. Love, so you can stop worrying about our hearts. I get older and I feel the burden on my own sense, but you show me the way how I can get rid of this. I know that no one's out, but can I to pretend? Cause when I hear the sound, what I really need today. Такая фестивальная песня. Ти навіть не уявляєш, як мені зараз шкода, що мені не можна стрибати. Оце воу, є! Що ж, друзі, ми були сьогодні на борту Yellow Submarine, звукозаписуюча студія «Жовта субмарина». Сьогодні з нами відправились у музичне плавання гурт «Каріотайп». Їм великі оплески, дякуємо, качайте, слухайте, шукайте на просторах інтернет, бо це неймовірно сонячна, гарна музика від гурта «Каріотайп». Тайп. Ми бажаємо вам гарної музики та чудового настрою. До зустрічі!